Я Дмитро, а ви на каналі Orkov.net. Одразу ви бачите, що сьогодні в нас автомат Brand 2, виробництво чеська збройовка. Зброя не заряджена. Це в нас не карабін на базі бренда другого, це саме автоматичний карабін Brand 2. Зброя, як на мене, дуже цікава. Дивлячись, бачачи переважно арки та калаші, саме Брен, він вирізняється на фоні всіх інших, і його можна порівнювати лише, напевне, зі Скаром, і, можливо, ще по своїй нерозповсюдженості його можна порівняти зі Штеєром АУГ. Але АУГ, він не стоїть на озброєній армії, на відміну від Скара і Брена, тому рідний брат, не близнюк, але, скажімо так, рідний по ідеології, найближче до нього – це Скар. Що мається на увазі? Компоновка зброї наступна. Ми маємо… Де він? Ми маємо екструдований апер і, відповідно, пластиковий ловер. Окремо знімається приклад. Це ми зараз подивимося, як це відбувається. Чому саме так? І це, що в Брені, мені здається, найбільш зручним. Максимально порівняти його можна зі Скаром. Єдине, що, наскільки я пам'ятаю, він важить менше, ніж Скар, да? Він важить менше, ніж Скар. А ви користувалися Скаром, да? Так. Якось можна порівняти, що краще? Ну, Скар більш габаритний. Ну, по довжині ствола, да? І так, по цівка, так, загальна довжина. Більше якісь переваги, чому не йдете? Скар, Брен? Ну, більш компактне. Бренд, так? Так. Тобто зручне при штурму. У порівнянні зі Скаром можна сказати, що бренд кращий. Це відповідно власник цієї зброї. Ми його не будемо бачити, але пояснення будемо, сподіваюся, чути від нього. Отже, це в нас 10-й ствол. Різьба, підемо від ствола до прикладу. Різьба тут в нас нестандартна, вона 14:1 ліва. Відповідно, зважайте на це, коли будете собі купувати глушник під цю зброю. В нас йде поршнева газова, дуже, до речі, зручна, як на мене. Регулюється все. Ну, я буду це робити виколоткою, а ви під час використання будете все це робити або гільзою, або кулею. Три положення для глушника, для ситуації, коли автомат не чищений, і третє положення, він починає стріляти одиночними пострілами. Це, наскільки я пам'ятаю, зроблено для того, щоб ви могли стріляти з цієї зброї гранатами. Ну, отака от ситуація. Автомат не чищений, але, наскільки я розумію, ніяких проблем з цим не виникало, працював він на відмінно. Ми з вами до того, як почали знімати, ви казали, що ви з ним в болото останнього разу і дуже, дуже хвилювалося, чи буде він після цього стріляти. Так, так. Все, що ви зробили? Але затримки не було ніякої. Все, що ви зробили, це ви борснейком протягли протяжкою, да? Так. Вичистили. Так, зараз ми толкатель спробуємо дістати. Ну, відповідно, ви бачите, в якому стані зброя. Це була моя просьба після повернення з відрядження не чистити для того, щоб ви могли побачити, в якому стані знаходиться зброя у порівнянні з калашем, наскільки він не поступається за своєю надійності. Знову ж таки, якщо порівняти з калашем, от відповідно надійності цієї до бруду, до води, що можете сказати? На сьогоднішній момент, ну, ніяких проблем з грязю і після нього стрільбою не возникло. Калаш – це старе добре «Жигулі», а, як по мені, Brand 2 – це старий добрий «Мерседес 124», тому це можна говорити. Дуже удобний, м'який при стрільбі, і тому чудово. Чудове порівняння. Ще раз звертаю вашу увагу на те, в якому стані зброя, і при цьому вона безвідмовно стріляє. Відповідно, відносно якості і стійкості до бруду, мені здається, що у калаша з'явився
гарний суперник. Відносно порівняння з Калашем, я десь місяць або два тому дивився, передивляючись відео людей, які дотичні до Калаша, бачив, що вони розбирали саме бренд 2 і наскільки вони його намагалися, як то кажуть, обісрати. З того, що я, мене аж подих перехопило, люди абсолютно серйозно казали, що от дивись пошкодження по алюмінію, все сказали, гайки, буде ржаветь, корозія, до свидання. Це сказали, такий недолік, що просто ховайся. Я, в мене аж дійсно кусочок православного младенця випав із рта. Я перекрутив назад, передивився ще раз і навіть вступив в дискусію з тими, хто робив цей огляд. Я кажу, хлопці, ну з вашим свіним рилом, да? Ну куди ви? Ну я розумію, якби там виробник Скара, або там будь-який виробник арки з Штатів або з Європи сказав би, що ну де, сказав би, що дивись, ЧЗ купує там поганий матеріал для своїх ловерів, це призводить до того, що вони у порівнянні з нормальними гвинтівками, вони корозії підвержені більше, ніж інші. Але коли представники Калаша дорікають Брену тим, що він ржавіть буде, карадірувати, ну, мені здається, це ну, навіть не смішно. Ще раз кажу, хлопці, з вашим свіним рилом в калашний ряд, ну, ви, ну це тільки в КВН. Повертаючись до Брена, відповідно, система працює з коротким ходом поршня, толкатель, він штовхає затвор, ми розберемо, подивимось його. А тут 10-й ствол, є ще, у вас змінних ніяких стволів немає, от що видали, тим і користуйтесь. Мені здається, що, незважаючи на те, що в Брена можна легко зняти ствол, а це дійсно зовсім легко, він три болта з одного боку, три з іншого, він з оцією нижньою частиною паланкою Пікатіні, він просто знімається, ну, безумовно, з муфти бойових упорів. Тобто замінити ствол можна дійсно дуже легко. Але мені здається, що це, ну, це подається як його безумовна перевага, але мені здається, що це зроблено швидше ЧЗ для того, щоб полегшити собі роботу. Що я маю на увазі? Ви накліпали ствольні коробки, апер-ловер відповідно, і потім тільки міняєте стволи. Для вас, до вас прийшло замовлення там на 14 ствол, докинули, прикрутили, відправили. Десятка, будь ласка, тобі десятка. Тобто всі інші частини ви робите однотипні. Вони у вас всі зберігаються на складі. Тільки стволи міняються, ну безумовно, затвор. І у випадку, якщо ви будете його продавати як 7.62. До речі, ловер залишається той самий, як і на 5.56. Єдине, що демонтується ця вставка, я покажу, як це робиться. Що ми бачимо зверху? Безумовно, це перевага Скара. Це екструдований апер, планка Пікатіні, вона по всій довжині однакова. Ви можете монтувати свої прицільні пристрої та будь-яку оптику по всій довжині апера на Брені. Зберігається, ну, умовно кажучи, компоновка керуючих елементів від R15. Тобто, якщо ви переходите з арки на Брен, вам не потрібно дуже довго перевчатися, як, наприклад, якщо б вам завезли ті ж Штейр Ауги, да, ну, там дійсно потрібно довго перевчатися. Тут ніяких питань у вас не виникає. Все, що ви пам'ятаєте по арки, у вас все інтуїтивно під рукою. Знімання зі ствольної затримки, скидання магазину. Слухайте, ну, вона дійсно дуже... Він дійсно дуже легкий. Незважаючи на те, що ручка незмінна і вони поставляються у військо з одним тильником, як на мене, ручка дуже зручна. Зважаючи на те, що він небагато важить, 3200, наскільки я пам'ятаю, да? Ну, я не знаю чому, але мені, ну, 3200 це немало. Але мені дуже зручно ним маніпулювати. Тильники не міняли, питань не виникало, так? Да? Я бачив, що можна купувати і у Штатах, і у Чехії. Можна придбати тильники, які з іншим кутом нахилу. Відповідно, я теж бачив людей, які вже в країну привозять для себе під
військову, штатно видану державою зброю, вони привозять собі вже змінні тильники. І привозять, я бачив вже один приклад, правда, він був не встановлений на Брені, він, я його бачив окремо, але зі штату був замовлений окремо приклад. Чому і для чого? Справа в тому, що, як на мене, на мою особисту думку, приклад в Брені чи не найслабкіше місце. Справа в тому, що він оцей весь вузол складання, і сам приклад, і вузол складання, він абсолютно пластиковий, пластмасовий. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, у Скара тут вже зроблено частково залітий метал в цей вузол. Всі, ну, той, що я бачив, американський приклад, він для цивільного брену з американського ринку, він теж зроблений таким чином, що отут всередину, так, давайте попаду, отут всередину вже є металева вставка, і він не деформується, зараз я покажу, що значить деформується, і відповідно не ламається. Я бачив два брена, один був зламаний отут, знімайте, будь ласка, він був зламаний, один був зламаний отут, тому що, дивіться, зараз чекай, дивіться, що відбувається, коли ви намагаєтесь скласти приклад. Тобто вона прогинається. Ну, давай ще раз, щоб було видно. Бачите? Один був поламаний отут. І я бачив поломку отут. Як на мене, це чи не найслабше місце в брені. Тому я вам раджу, коли ви розкладаєте ваш приклад, робити це наступним чином. Ви натискаєте кнопку, складаєте, потім відпускаєте кнопку. Тому що, ще раз покажу, може бути отака ситуація. Це місце слабке, і його намагаються... Його вже виправили на цивільному ринку в Штатах, запропонувавши там багато прикладів, і вони вже починають надходити сюди, в Україну. Немає на прикладі порта під QD-антапку і немає змінної щоки. А наскільки на ньому потрібна змінна щока, на вашу думку? Ну... Коротше, нафіг. Да, по большому счету. Все работает, да? Окей. Зовні, напевне, все. Давайте перейдемо до всередину. Розбирається він дуже просто. Натискаєте на пін, який попереду тримає апер в ловері, і знімаєте апер разом з прикладом. І тільки потім ви маєте можливість зняти приклад. Натискаючи на кнопку всередині, легким движенням руки, знімається приклад. Зворотня пружина. Длинна вітає бойова пружина. Пластиковий спусковий гачок. І от це рішення по ствольній затримці всередині, да, от дублюючий варіант зняття зі ствольної затримки всередині, як на мене, він незручний. От я, наскільки я там пробував до початку зйомки, ну, в мене не вийшло так нормально. У порівнянні зі штатним варіантом, да, в мене не вийшло нормально цим користуватися. Ви користуєтесь цим? Ні. Ні? Теж важко. Навіть вам важко, так? Давайте подивимось на вставку під 7,62. Вона виймається наступним чином. Отут є два виступи, які тримають вставку. Вам потрібно їх натиснути і намагатися подати всередину. Але при цьому потрібно ще враховувати, що буде заважати зуб
держателя магазину. Все це відбувається наступним чином. Ви його натискаєте. І виймаєте. В такому вигляді автомат може використовувати магазини 7,62х39. Ви міняєте ствол, виймаєте вставку, міняєте затвор, все, він використовує 7,62х39. У нас таких автоматів немає, там свій магазин абсолютно, тобто якщо у вигляді, у форматі 5,56 він використовує звичайні станагівські, ну будь-які магазини від арки, то під 7,62 там абсолютно свій магазин, чи зетівські, я їх навіть в очі такі не бачив. Наскільки я знаю і пам'ятаю по відгуках на американських сайтах, єдині питання виникають саме по 7,62. Тому що як і у арки перебіг затвора дуже короткий, навіть у 5,56, а коли ви виймаєте вставку, то куля зміщається ще ближче до курка і відповідно до спускового крючка. І затвор не встигає нормально відпрацьовувати, там постійні утикання, недосилання. Ну, коротше, там великі проблеми саме з 7,62х39. По 5,56 я взагалі ніяких питань не чув. Давай ще раз ОСМ, так от, загальним планом. Так, мені цікаво буде потім, якщо не забуду, поміряти зусилля. Як вам зусилля у порівнянні з, там, з калашом, з іншою зброєю, на, саме на спуск? Непонятно, да? Проблем не возникає. Ну, бачите, це переважно ми, цивільні стрільці, міряємо зусилля на спуски. Якщо ви користуєтесь зброєю як автоматом, то, ну, яке там зусилля, да? Полкіло туди, полкіло сюди. Так, так. Про приклад скажу ще раз, акцентую вашу увагу. Звертайте увагу на вузол складання. Коли я спитав у хлопця, який зламав приклад в цьому місці, я кажу, а що трапилось, він сказав, що я просто на нього впав. Тому для Брена це місце, на яке потрібно звертати особливу увагу, це слабкий вузол в Брені. Найцікавіше, навіть хлопці, які, наприклад, в гурі, а ми розуміємо з вами, що на превеликий жаль, така зброя видається на даний момент переважно, а виключно в спецпідрозділи. Да? Навіть хлопці, які з гуру отримують таку зброю, вони деякі моменти про неї не знають. Наприклад, приходив один хлопець і він казав, що слухай, наді мною сміються. Вони мені не можуть показати, як виймається ручка зведення. Тому показую, як виймається ручка зведення. Сніміть, будь ласка. Ви її просто тягнете на себе. Все. І її можна поміняти на інший бік. Це робиться для того, щоб або дістати планку, або переставити її отаким чином на інший бік. Ще раз, ніякої тут науки немає. Ви її просто тягнете на себе. Вона отут виступом затискається в планку. Тільки для того, щоб утримуватися в ній. На відміну від перших скарів, у нас Брен, у Брена ручка зведення не рухається під час стрільби. За рахунок чого це досягається? Є декілька виступів на планки. Покажу. Нормально видно? Коли затвор, ви зводите затвор, він тримається за планку. Коли планка доїжджає до крайнього переднього положення, вона чіпляється за виступ і затвор звільняє. Якщо вам потрібно
дослати, дістати, звільнити від недосланого патрона, у вас, наприклад, отут затвор. Ви його повертаєте в заднє положення, чіпляєтесь за затвор, все, у вас знову єдина конструкція. От таким чином це працює. От таким. Щоб хлопці не сміялись, отак це міняється. Затвор. Ну, як на мене, це класичний варіант R18 компоновки. Зараз ми його розберемо. Підпружинений ударник. До речі, от єдине, що я не розумію, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо оцей додатковий тримач ударника. Є штифт, який його тримає, але він, от я дістав штифт, він не випадає через те, що є оцей додатковий тримач. Навіщо він потрібний, я не знаю. Ну, класичний підпружинений ударник. Кампін. І ось він наша личина затвора. На відміну від класичної R15, у Брена на один бойовий упор менше. При цьому, якщо ви візьмете, і ну, я впевнений, що якщо поміряти загальну площину бойових упорів і порівняти з R15, то загальна площа буде однаковою. Відповідно, ми збільшили товщину кожного зубу, за рахунок цього він витримує, ця лічина витримує більше навантаження, але ми зберегли загальну площину упора для цієї лічини. Це непогане рішення. Наскільки воно буде розповсюджено по іншій зброї, я не знаю, але от, ну, бренд зробив таким чином, і рішення, як на мене, непогане. Давайте, до речі, подивимось. Ага. Навіть не можу виштовхати. Слухайте, а екстрактор як-то чистить или нет? Доставали или нет? Нет. Цікаво. Не можу теж дістати екстрактор. Окей, подивимось. Встановити кампін і відповідно встановити лічину затвору помилково у вас, ну, в затворній рамі у вас не вийде, тому що вона тут накірніна. Видно? І кампін входить тільки з правильного боку. Встановити його невірно у вас просто не вийде. Хвилюватися тут нема чого. Оця компоновка, вона властива виключно для автоматів, для автоматичної зброї. Тут, наскільки я розумію, всередині те, що у вас знаходиться в буфері. Тобто це і виконує роль того досилателя, да, в буфері віддачі в R15, який там виконують оці грузики маленькі. Да. От тут всередині знаходиться оцей умовний досилач, функція досилача. Класичний стандартний затвор, ну, затворна група, важить вона стільки, як так само, як і арочне, тобто все це в зборі важить 440 грам. Сама рама і лічина затвору варки важить там 320-330, але зважаючи на те, що її потрібно важити як систему з буфером віддачі, відповідно все це також важить ті самі от 420-430 грам, в залежності від того, який буфер у вас стоїть в R15. Все. Збираємо це назад. Як ви розумієте, огляд буде швидкий, тому що зброя знову ж таки військова. Часу в нас на огляд небагато. Збираємо, дякуємо і відпускаємо. Поки я збираю, я хочу сказати, що я дуже сподіваюся на те, що що керівництво нашої держави не просто збирає різноманітну зброю по всіх усюдах,
а проводить і аналіз її застосування в Україні, це є до того, що мені здається, що саме бренд другий – це абсолютно непоганий варіант заміни калаша, якби не тільки наші спецпідрозділи, а і вся армія перейшла або повністю, або хоча б частково на бренд другий, я думаю, ми б тільки виграли. Мені дійсно здається, що це нормальна 100% альтернатива автомату Калашникова. Єдине, що мені не сподобалось, окрім прикладу на Брені, це безумовно його коротка цівка. Скажіть, будь ласка, наскільки цівка для вас коротка? Цев'є? Коротка. Незважаючи на те, що це для вас штурмова гвинтівка, все ж таки ви теж бачите те, що вона короткувата. Ствол нагрівається і ніколи можна схватити за ствол без перчатки. Один важливий нюанс по затворній групі. Дістати затворну групу з автомата можна тільки в тому випадку, якщо у нас ручка зведення в крайньому передньому положенні. Якщо у вас ручка зведення буде у будь-якому іншому положенні, наприклад, в такому, затворну групу з автомата ви дістати не зможете. Ще раз, в крайньому передньому виймається. В будь-якому іншому вона зафіксована. Все, зараз збираємо, дякуємо і відпускаємо. Спочатку приклад. До речі, на попередніх бренах всі ці штифти, вони були з'ємними. Тут вони зроблені дуже добре, підпружинені, вони не випадають і гарно зафіксовані всередині ловера. От таким чином. Отже, єдині два недоліки, які ми з вами за допомогою військового змогли виявити у Брені, це, як на мене, слабкий вузол прикладу, і, на думку військового, це закоротка цівка. Ну, дійсно, я думаю, що цівку обрізали для того, щоб виграти в вазі. Напевно, для війська там були якісь встановлені умови по вазі самого автомата в зборі, і, відповідно, потрібно було його обрізати, тому що в Штатах цівки, вони всі довгі. Цівка дійсно короткувата, навіть при моїй статурі, з моїми руками, з моєю вагою, я мальчик маленький, тоненький, мені теж незручно. Власник ні маленький, ні тоненький, йому ще менш зручно маніпулювати з такою короткою цівкою. Обвес, як ви бачите, це магніфер Халасан, каліматор Халасан, і це в нас, а що в нас за ЛЦУ? Невідомо, да? ЛЦУ. Американське? Штатовське. Yeah. Ну, відповідно, все штатівське. Тільки yeah, виробників. Штатовське, армійське. Армійське, так? Да? Держава видала. ПГ-15. Ще один момент стосовно ручки зведення. Вона встановлена дуже високо. І незручно, якщо у вас щось
встановлена на вашу планку Пікатіні на Брем, відповідно, незручно зводити. Є таке питання? Так. Да? Як ви рішите, чи просто звикли? Просто звикли. Майте це на увазі. Дивимось на його корону. Ну, от ми бачимо з вами те, що ствол хромований. Раз, два, три, шесть. Шесть полей. І підемо подивимось всередину. Заради цікавості, ну, як ви бачите, красивий, новий ствол. Красота. А если почистить? Так, де у нас? Зараз дивимось. Дуже живучий. А? Дуже живучий автомат. Слухайте, до кінця відео ми обидва, і ви заговорите українською. Ну, він 100% новий був. Ну, трошки, як на мене, на 500 пострілів потягнуло більш, ніж хотілося б, отвір в газблок. Я зараз покажу потім. Невеличке механічне пошкодження по одному із нарізів. Все більше, ну, невеличкий пошкод. А, все, точно, десятка. Я тільки розогнався, він вже закінчився. Пульний вход виразний 5,56. Геометрія пульного входу просто ідеальна. Просто ідеальний пульний вход. Так, дивимось патронник. Все. Отполірован. Геометрично, візуально патронник ідеальний. А чим стріляєте? Який вага кулі? Щось тяжеле? Ну, обычно 855-е. Ну, як на мене, то горловина чуть-чуть трохи більше залишає слідів. Ну, є залишки латуні, воно просто коли опирається плечом, ну, трохи залишає тут. Але все це вичищається, тут ніяких пошкоджень, чого тут немає, просто зброя не чищена все. Ну, все виглядає пречудово. Отже, ЧЗ Брен 2. Автомат. Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте питання і на все добре.